Якщо я не маю свідоцтва за 9 клас, чи зможу я продовжувати навчання у 10 класі школи, яка розташована на підконтрольній Україні території? Так, щоб отримати свідоцтво про базову загальну середню освіту, ви можете навчатися дистанційно, на екстернаті, а після його отримання продовжити навчання за очною формою або екстерном. Школа, в якій учень навчатиметься екстернатом, обов'язково має бути у Луганській області чи ні? Звичайно, ні. Ви маєте право звернутися до школи у будь-якому регіоні України. Однак при виборі школи вам обов'язково слід врахувати, що необхідно буде 1-2 рази на рік приїхати для проходження річного оцінювання та атестації.